Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про ситуацію на півдні говоримо з редактором херсонського видання «Мост» Сергієм Нікітенком. Сергію, доброго дня. Доброго дня. ГУР повідомило уже, що Росія перекидає свої війська на південь до Херсону. Наскільки це правдиво, чи є вже цей рух? Ну, ми намагаємось не коментувати військові події, да? Бо їх мають коментувати все ж таки офіційні органи ЗСУ. Але знаємо точно, що росіяни максимально перекидають військових техніку не стільки в Херсон, бо ну, є якесь уявлення, що є Херсон, да, і все поряд з ним. Ні, все, що більшість новин, які чують українці про якісь військові дії, вони відбуваються далеко від Херсона. Війська намагаються довозити до лівобережжя, там є такий населений пункт Брильовка, це залізнична станція, і ось там відбувається розгрузка військ, боєкомплекту. На минулому тижні українські воїни поцілили туди, розбили ешелон, дуже потужні були вибухи, було багато загиблих у росіян, на жаль, загинула родина місцевих, бо росіяни це робили прямо поряд з будинками людей, і боєкомплект детонував майже добу, тобто ну, там шалені були вибухи. Вчора з'явилася інформація, що навколо залізничної станції, того, що від неї залишилося, виселяють всіх людей з їх будинків для того, щоб ніхто не міг українським воїнам передати інформацію про переміщення. Ну і в принципі, але місцеві все одно кажуть, що поступово перекидають війська, я так розумію, з Мелітопольського напрямку, концентрують, я так розумію, їх на лівобережжі, бо ви знаєте, що мости через Дніпро були пошкоджені, зараз окупанти намагаються їх підлатати, але і по понтонній переправі, і через паромну переправу вони поступово накопичують війська, але я б не сказав, що в Херсоні, скоріше за все, вони їх перекидають кудись ближче до лінії фронту, а це східніше Херсону і, в принципі, не східніше, вибачте, а західніше від на північ, на захід від Херсону, тобто майже на кордоні з Миколаївською областю. Чи це суттєво буде затримувати так деокупацію півдня оці війська? Тут така ситуація, що я мені важко сказати, да, бо я не військовий. Військові кажуть, що все важко. Не дивлячись на це, сьогодні вже з'явилася інформація про 7 населених пунктів, які звільнили. Українські воїни поки їх не називають, але поступово в районі Давидова Броду, так, ну, це на річці Інгулець, там розгортаються якісь події. Військові кажуть, що легко не буде, і всі шапка закидательства, ну, арестовуючи їжі з ними, їх тільки злять. Ну, зрозуміло, що там все дуже важко. Антонівський міст, чи обрубана оця логістика? Ну, я б сказав, не обрубана. По-перше, вона дуже і дуже заважає тепер безперешкодному постачанню зброї, паливо і так далі. Але ну, буквально от уже четвертий день росіяни намагаються його якимось чином залатати. Я так розумію, не для переброски військової техніки, а скоріш для чогось легкого, можливо, для палива, можливо, для легкових автомобілів, бо для великих вантажів, скоріш за все, він вже не придатний. Там розбити не весь міст, судячи з тих відео, фото, які ми бачили, це розбити один прольот, який знаходиться ближче до лівого берега. Ну, косметично підлатати його, скоріш за все, зможуть, але не настільки, щоб це можливо було проходження колони військової техніки. Перекидання військ, чи це для забезпечення псевдореферендуму, чи є рухи в цьому, чи готують його? Ну, я так розумію, що перш за все вони думають про захист, про оборону. Не думають зараз про наступ. Хоча
нічого виключати не можна. Референдум вони готують. Готують його, ну, псевдореферендум. Ми не називаємо його референдумом, ми називаємо його псевдореферендумом. Вони готують не стільки сам референдум, да, саме волевиявлення. Вони готують для нього підґрунтя, дуже потужно готують. Вони роздають гроші ледь не на кожному кроці. Вони задобрюють пенсіонерів, задобрюють тих, хто залишився в Херсоні, видають якусь допомогу всім, хто з ними, ну, згоджується працювати. Це вчителі, лікарі відразу дають грошові якісь винагороди за це, нормальну зарплату, вищу, ніж, ну, наприклад, вчителям вони пропонують 50 тисяч рублів. При тому, що в Росії в середньому зарплата вчителя складає від 20 до 35 тисяч. Ну, тобто, зрозуміло, що навіть вчителям-зрадникам вони пропонують більше, ніж своїм вчителям. Так само і з медицинськими працівниками, з усіми іншими бюджетниками. І таким чином вони готують електорат. І я розумію, що ніякого, ну, і це зрозуміло, що ніяких вільного волевиявлення не буде. Це все робиться для того, щоб зробити масовку. Для телекартинки показати, що відбувся референдум, і озвучити будь-які цифри, і ніхто ніколи перевіряти, зрозуміло, не буде і не зможе. Чи багато людей готові прийти на цей референдум? Чи багато людей в Херсоні хочуть залишитись так під Росією? Я не думаю, що цих людей багато. Ну, по-перше, з того, що ми бачили ну, за оці місяці, да, активною, ну, десь активна Росія почала працювати з населенням десь з травня місяця, роздавати, ну, або з квітня навіть, роздавати оцю гуманітарну допомогу, формувати списки людей, хто її отримує. Зрозуміло, що у них є певний відсоток людей, які їх підтримують. Але вони підтримують не росіян, вони підтримують новий спосіб життя. Для багатьох людей життя в окупованому Херсоні покращилось. Можливо, це здивує, але я поясню. Дуже просто. Раніше людині потрібно було ходити на роботу, там, якусь, хоч якусь, да, для того, щоб купувати якісь речі. Зараз можна піти в чергу, постояти в цій черзі, отримати пайок цей, да, від окупантів, частину піти продати на ринок, купити собі горілки, і в тебе є і стіл, і до столу, фактично. Таких людей, звісно, їх не дуже багато, але, в принципі, для того, щоб постояти за невелику платню десь на виборчих дільницях і імітувати натовп, їх, в принципі, вистачить. А що в цей пайок входить? Якісь консерви, крупи, олія, цукор. Перші оці пакунки допомоги від Росії, в кавичках, взагалі складалися з вкрадених на Херсонщині на складах продуктів. Це були українські продукти, які просто в Новій Каховці, в Каховці, коли захопили ці міста, просто розпакували те, що було на складах, роздали людям, розповідаючи, що це з Росії. Зараз везуть із Криму, я так розумію, ну, з Росії везуть ці продукти. Їх не так, в принципі, багато. Там працює такий депутат Государственної Думи Костюкевич Ігор, і він, відповідно, він смотрящий від Російської Думи, да, смотрящий за Херсонщиною окупованою. І він якраз піариться на цих пакунках і так далі. І він називав цифри, там, здається, щось 600 тонн, якщо я не помиляюсь, продуктів. Ну, тобто це не так багато на величезну, на мільйонну область. Зрозуміло, що більша частина людей виїхала. Але з тих цифр, що він озвучив, не так багато людей і отримують ці пакунки. Черги за ними влаштовуються, просто вишиковуються там кілометрові, по тисячі людей стоять в черзі. Люди, понятно, що там люди похилого віку, вони на сонці втрачають свідомість, падають. Це не так все приємно, да, як здавалося. Це, ну, це страшні речі, люди змушені стояти, бо росіяни блокують зараз, заблокували Укрпошту, де отримали люди пенсії, заблокували всі українські банки. І зрозуміло, що ці люди змушені йти до росіян, просити в них якусь пенсію, просити в них ці продукти. Це, ну, такий теж спосіб підкорити собі, да, населення. Бо люди не дуже то їх і сприймають, ніхто їх не зустрічав з квітами. І таким чином намагаються зламати людей.
ці люди, які стоять в чергах, так? Багато з них піде на референдум? Я думаю, що якась частина піде, якась частина буде тримати дулю в кармані, зрозуміло, але частина з цих людей, які вже, ну знаєте, як є такі, я б назвав це не страхом, да, втратити, але люди, які на якийсь певний період втратили якесь джерело для свого існування, да, тобто ж пенсію. Зараз їм буде страшно втратити ще раз. Тому, мабуть, вони мабуть, підуть. Не так багато, бо я підраховував, на Херсонщині знаходиться понад 700, здається, біля 700 виборчих дільниць. Уявіть собі, навіть на всіх 700 забезпечити комісії, да? Хоча б, ну, там, скажімо, 8 людей. Да? Це, ну, це шалена армія людей, яка потрібна, і їх у росіян нема. Зрозуміло, що ці дільниці будуть якось точково, показово, їх буде не так багато. Там, в Херсоні їх має бути біля 200, наприклад. Ну, їх не буде. Їх скоріше за все, до, ні, 150 в Херсоні десь приблизно дільниць. Зрозуміло, що відкриють там 10% для того, щоб чисто провести телебачення російське, або там кримське, або місцеве вже пропагандистське, яке вони створили, показати, і не більше. Як завжди, муляж і не більше. Так, да, це буде муляж. Не буде ніякого референдуму в нашому розумінні, ну, в нормальному розумінні цього слова. Партизанський рух, наскільки він є масовим? Ну, я не можу казати про масовість прям, да, але він є, він дуже потужний. В принципі, їх акції видно неозброєним оком. Да. Останній на минулому тижні випадок, коли прямо в Херсоні, в місті Херсоні на проспекті Сінявіна було підірвано автомобіль. Поліцейський автомобіль, мало того, що його підірвали, так ще і знімали цей момент на відео. Ну, тобто це зухвала акція, як на мене. Кажуть, що там один з поліцейських був місцевим колаборантом, один росіянином, обидва нібито живі, але це показало росіянам, що все не так просто в Херсоні. Да? Зрозуміло, що вони посилюють фільтраційні заходи, вони посилюють тиск на населення, обшуки, викрадення людей, викрадення, ну, тортури і так далі. Тобто шукають партизанів. Багатьом приписують того, чого вони не робили. Тих, хто затримують, змушують їх на камеру визнавати свою провину там в будь-яких там. Ну, десь пару місяців тому в Херсоні підірвали місцевого колаборанта Салученка. І зараз, я так розумію, вішають цю справу на якихось хлопців, які там, ну, ні сном, ні духом, це я точно знаю. Але намагаються підв'язати, да, там, що так само затримали працівників муніципальної охорони варти, і на них там теж навісили, що вони спецпідрозділ української розвідки. Хоча, ну, на них подивишся, це колишні рибінспектори, да, які там, ну, ніякі вони не спецпризначенці. Але, ну, все робиться, все, що росіяни роблять, зараз роблять для телекартинки, розганяють в телеграмі якісь ці свої фейки, намагаються сформувати думку, що всі ці партизани, да, і справжні, і ті, які вони видумали, що вони нібито намагаються дестабілізувати спокійну обстановку в Херсоні. Хоча вона ніяка не спокійна, вони там постійно в напряженні, да? Якщо не прилетить Хаймарс, як вони називають, да? Хоча це не зовсім вірно, що Хаймарси б'ють по них. А так, в принципі, то можуть застрелити чи підірвати прямо серед білого дня. Тому у росіян там є проблеми. Є ще один такий персонаж, гауляйтер Сальдо. Наскільки були близькі до того, щоб воно стало негативним? Ну, мені здається, що всі розмови про смерть Сальдо, вони трошки передчасні, да? Хоча я так розумію, що за ним полювання ведеться. Ну, це для будь-яких підпільників такий цікавий трофей. Я, чесно кажучи, не чув жодного підтвердження, що на нього вже були
замахи. Більше це медійно розганяють, я не чув. Але я думаю, що вони були і будуть. Він ходить постійно в бронежилеті, я так розумію, що і спить в ньому, тобто йому дуже лячно, і це добре. Ще один гауляйтер Стрімоусов, є такий персонаж, він сюди приїжджав до міського божевільного такого Стахіва, вони тут влаштовували антиваксерські якісь мітинги, так? Ну, чи на нього полюють? Потім Стахів відхрестився. Ну, як завжди. Да, ну, так Стрімоуса вони більше не друзі. Ну, це їх тактика постійна. У них ще абсолютно. Був третій друг Юрій Клійнос. Його колись схопили в Житомирі чи в Ровно. Посадили в СІЗО. Він там намагався створити Народну Республіку чергову. То вони від нього відразу відмовились, що це не їх друг. В принципі, він... Якщо вже брати його вагу, скажімо, в цій калабаранській тусовці, то вона мінімальна. Він ніяка, ну, не та людина, яка приймає рішення, не та людина, яка має вплив на будь-яке прийняття рішень. Це говоряща голова. От в повному розумінні цього слова. Це людина, робота якої за зарплатню, мабуть, непогану зарплатню, відкривати рота і постійно щось коментувати. Тобто... Ну, через нього надсилаються всі потрібні меседжі. Да? Через нього розповіли про референдум, ще коли про це ніхто не розповідав. Через нього вкидаються всі меседжі через, ну, в російських медіа. Тобто вони не кажуть, що нам про це сказав міський божевільний Кирил Стрімоусов. Да? Вони кажуть, що це сказав заступник голови військово-цивільної адміністрації. Хоча це, ну, це просто клоун, який все життя працював на ФСБшників. Працював і на українських СБУшників, в тому числі на українську херсонську поліцію. Він виконував дрібні доручення керівництва херсонської поліції. Він кошмарив бізнес, кошмарив політиків, які не підкорювалися поліцейським. Ну і фактично так непогано жив. Да? Був агентом сім'ї розвідок. Ну, а коли прийшли росіяни, то зрозуміло, що йому довелося відпрацьовувати. І зараз він відпрацьовує, теж ходить в бронежилеті, виглядає, ну, не дуже впевненим, хоч і грає роль впевненої людини. Я не думаю, що, ну, навіть якщо на нього станеться замах, це буде більше такий ідеологічний, знаєте, випадок для того, щоб підтримати дух населення. Бо його не люблять, відверто не люблять в Херсоні. Але... Це не змінить ніяких розкладів в колаборантському таборі від слова взагалі. Чи Костюкевичу, чи комусь вище з Росії не обридне Стрімоусов, Сальдо, і вони самі їх не да, так і буде. Знищать. В принципі, якщо ЗСУ, ну, не встигнуть на референдум, на який вони поспішають, то його все ж таки проведуть, да, оцей псевдореферендум, я думаю, що це стане початком кінця оцієї кампанії місцевих колаборантів. Вже призначені, окрім цього Костюкевича смотрящого, представлені до Сальда ще ряд смотрящих. Це люди з Росії, з Калінінграда, з Підмосков'я, які називають себе уряд Херсонської області. Їх нібито сам Сальда і призначив собі в смотрящі. Вони забирають частину повноважень у них вже зараз. Фактично вплив цих людей буде скоро, ну, в найближчий час буде зведено до впливу Стрімоусова. Це відкривати рота, щось казати, але не впливати ні на економіку, до якої вони так сильно тягли руки, ні на політику, бо в Росії немає політики. Ну, фактично ні до чого. Да? І фактично на території тимчасово окупованої Херсонщини буде спроба створити ну, щось таке на кшталт російської, да, системи, наскільки це вдасться, да, зробити. Тому вони там взагалі не потрібні. Небезпечно зараз бути українцем у Херсоні? Да, в принципі, ну, по-перше, там небезпечно бути активним. Тобто спочатку вони викрадали
активних людей, навіть не військових. Да? Потім вже почали шукати, ну, я так розумію, коли набрали певну кількість місцевих мусорів, колаборантів, вони вже знали, кого хапати. Хто був в теробороні, хто був десь там в якихось націоналістичних там, партіях, організаціях. В АТО, я так розумію. В АТО також, да. Ну, тобто, спочатку вони шукали колишніх співробітників і діючих співробітників ФСБ, ой, СБУ, і активних людей. Особливо, коли почались мітинги, ну, вся країна бачила, як мітингувала Херсонщина, да, не тільки Херсон, вся Херсонщина. Вони поступово почали по одному витягати людей з натовпу, буквально бити їх там на площі, потім викрадати і катувати у себе в підвалах. Викрадали журналістів, двох в Херсоні, ну не в Херсоні, не в Херсонщині, в Каховці, Новій Каховці були викрадені люди. На щастя, вони їх відпустили, вони виїхали, один з них у Львові знаходиться. І поступово, після того, як активісти або виїхали, ну, більшість свої виїхали, бо там вже неможливо було знаходитись, вони перейшли до всіх інших. Бо залякують всіх, хто може чинити навіть не відкритий спротив, да, а якийсь такий латентний, да, або закритий спротив людей, намагаються переконати, що Росія тут назавжди. Це їх головна теза, яку вони максимально намагаються вбити в голову людям. Але тих, хто вірить, ну не так багато. Дійсно, не так багато, хто вірить, що Росія там назавжди. Скоріше за все, їм не вдасться людей в цьому переконати. Чи є замордовані в цих карцерах, в цьому полоні, і чи багато українців ще й досі там перебуває? Щодо замордованих, ну, відомо як мінімум про трьох осіб, яких вбили в полоні. Один з них – Віталій Лапчук, я його знав, ми разом колись працювали, викладали, то його, скоріше за все, вбили в Херсоні, бо тіло знайшли в Херсоні. А його колег, він був членом тероборони, а його колег замордували в Севастополі. Тіла вже видали звідти Севастополя по обміну. Це точно відомо і підтверджено. Тобто цих людей вже поховали. Про інших можемо тільки здогадуватись. Є люди, про яких ми нічого не знаємо з березня місяця. Мер міста Гола Пристань Олександр Бабич був викрадений наприкінці березня, і досі про нього нічого не відомо. Де він, що він? Колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко, його викрали 18 квітня. І теж його доля невідома, хоча його доля невідома з травня, бо до травня його використовували в російській пропаганді, його катували прямо на камеру, його заставляли казати якісь речі, які він не хотів казати, його змушували давати визнати свою провину в тому, що він був українцем. Да? І то йому вдалося в одному з роліків оцих, які знімали російські пропагандисти, і коли вони його змушували сказати, ну, відректися, да, сказати, що Шухевич не герой України, то, ну, не дивлячись на те, що він був в полоні, навколо нього були озброєні люди, він сказав, що що для нього Шухевич – герой. Тобто, ну, це теж дорогого коштує. Да? Про нього теж відомо, що його вивезли в Росію. Про це росіяни сказали його дружині, вона нам повідомила. Але доля його невідома. Так само викрадено дуже багато різних депутатів, якихось старост, голів сільрад, деяких викрадали по два рази, мого знайомого з села Милове, це на Бориславщині, викрали вже вдруге зараз, доля його також невідома. Таких людей, за різними оцінками, від 400 до 600. Важно, така розбіжність, вона пояснює тим, що є люди, яким пощастило, їх відпустили, да, їм пощастило виїхати. І вони намагаються це наафішувати, наприклад.
Є люди, які залишаються там, але теж не афішують, що їх випустили. Людей залякують, зрозуміло. Те, що вони розповідають, виходячи з тих підвалів, там волоси стають дибки. Тобто їх катують, натурально катують. Як саме? В принципі, про це розповідати можна дуже багато. Їх катують психологічно, перш за все. Їх намагають, катують фізично, б'ють. Мого друга голову, старосту села Старозбурівка, він зміг виїхати, зараз знаходиться за кордоном, то в нього було поломано 9 ребер. При тому, що це людина вже поважного віку, скажімо, да, він йому за 60, це дуже поважна людина була в селі, взагалі в Херсонській області. Його катували просто декілька тижнів без зупинки. Причому він розповів мені, що коли все починалось, коли в село Старозбурівка зайшли оці російські ОМОНовці, оренбургський ОМОН, то вони чесно йому призналися, що вони не хотіли, що вони не хотять на війну. Тоді якраз відбулася перша Чорнобаївка, про це розповідали всі, кадри облетіли весь світ. І вони так і казали, ми не хочемо в Чорнобаївку, тому будемо шукати тут подполі, партизанів. Почали катувати місцеве населення, влаштували справжній терор. Просто те, що селяни розповідають, їх просто цілими днями кошмарили, їх будинки перевертали. В будинку цього старости вони влаштувались жити, окопали там весь двір і так далі. І в цей час били його, вимагали називати якісь прізвища. Зрозуміло, що намагалися створити видимість, що вони от зараз тут займаються дуже важливими речами. І зрозуміло, що так тривало декілька місяців в багатьох селах. І з більшості з них ми досі не знаємо, правда, що там відбувалось. Тому що ще в травні було відключено український мобільний зв'язок, інтернет, і деякі села, області, райони, частини районів відрізані взагалі від великої землі. Ми не знаємо взагалі, що там відбувається. Мер Херсона Колихаєв, так? Так. Він спершу був в Херсоні, так? Під час окупації він виконував якісь свої обов'язки. Потім він потрапив в СІЗО, його забрали. Де він зараз, що з ним? З того, що ми знаємо, його бачили в ІВСі Херсонському, не СІЗО, це ізолятор тимчасового тримання, він знаходиться в іншому місті. І там отримують більшість тих, кого викрадають. Так, дійсно, його затримали. Я не називав його серед тих, хто вже затриманий. Да, його затримали не самого, затримали як мінімум 6 або 7 осіб з ним разом. Це посадовці Херсонської міської ради, причому різні. Там і була людина, яка відповідає за благоустрій, наприклад. Да, там, просто квіточки там, і сміття. Чим він їм був небезпечний, не зрозуміло. Там директор міського ГАСКу, тобто людина, яка там слідкувала за будівництвом. Ну і так далі. Да, там оця варта херсонська, люди, які охороняли лавочки в парках. Тобто їх всіх захопили, вивезли, і досі нічого не відомо про всіх, окрім Колихаєва, бо Колихаєва бачили в ІВСі люди, які вже вийшли, виїхали, це розповіли. Він не виїжджав. З перших днів він залишився в Херсоні, і була, я це тоді називав гібридною окупацією, тому що росіяни зайшли 1 березня в Херсон. Колихаєв залишався мером. До 12 березня він працював, як і працював. 12 березня до міської ради, міську раду вночі обстріляли. Зробили декілька пострілів з БТРа по чердаку, скажімо. Да, там декілька пострілів було, але, скоріш за все, психологічно. Люди, які в той час були в міській раді, а там майже круглосуточно хтось був, вони сказали, що це було дуже страшно.
І з цього, в цей же день прийшли росіяни в масках, ну це були явно якісь ФСБшники, які проводили перемовини з Колихаєвим, розмовляли з його підлеглими. І як вважає СБУ, да, це я знаю зі справи, яка вже опублікована в реєстрі по одному з депутатів, якого затримала СБУ, вважається, що в той період всіх їх завербували. Да? Ну так вважає СБУ. Не знаю, наскільки це правда, бо... але ну, така підозра, скажімо, є, і за цією підозрою одна людина вже точно, соратник Колихаєва Ілля Карамаліков, депутат, він сидить в СІЗО в Кривому Розі. В принципі, після цього, да, як прийшли росіяни, вони, в принципі, не чіпали Колихаєва. Він навіть, а він великий латифундист, у нього у власності і в оренді десятки тисяч гектарів землі, він до мерства, та й під час мерства займався сільським господарством. Це його основна робота, основний вид заробітку, а місто вже було як хобі. Да. І він, в принципі, не дивлячись на те, що посівна починалась в березні, він посіявся, як і всі, ну багато, не всі, як багато фермерів. І ну, це було здивування, да, коли всіх хапають. Я вам перелічував колишніх мерів, діючих мерів, колишнього губернатора Андрія Путілова захопили, вже його відпустили. Якихось колишніх депутатів, ну, людей, які взагалі ні на що не впливають, не чіпають. А Колихаєва, мера міста українського, єдиного обласного центру, який росіяни змогли захопити, ніхто не чіпає. І так він до квітня, квітень, в принципі, і в травні працював, коли вже у росіян не знайшлася людина, такий собі Олександр Кобець, колишній херсонець, він мешканець Києва, його привезли і поставили мером Херсона. В саме цей час Колихаєв і його команда, вони виїхали з мерії в іншу якусь будівлю, не знаю, якусь комунальну, і там продовжували свою діяльність. Вони проводили якісь засідання виконкому, на яких змінювали бюджет, планували десятки мільйонів на ремонт доріг. Ну, тобто, йшло якесь таке зазеркальне. Взагалі, ну, це... альтернативна реальність. Вона абсолютно. Взагалі, ну, по місту їздять російські БТР, скрізь російські флаги, да, якісь, я не знаю, там, депутати Госдуми ці в бронежилетах ходять, якісь проводять мітинги там, і так далі, да? І тут же сидить український мер, який вирішує, куди б мені зараз витратити 10 мільйонів. Зрозуміло, що українська, ну, в Україні всі ці його дії, вони були якось, ну, теж викликали здивування, грошей ніяких йому не пропускали, тобто всі розкази про те, що він витрачав бюджетні гроші, це брехня. Казначейство, яке знаходиться в Кропивницькому, жодної копійки не пропускало. Виплачували і виплачуються людям зарплати, і на тому все. Ну і, в принципі, в якийсь момент його от забрали. Причому цей його арешт, він співпав по часу з початком збирання врожаю. Можливо, таким чином його грабують. Да? Можливо, таким чином його забрали, щоб він там особливо не заважав вивозити його крадене зерно. Я не знаю. Але, ну, от так приблизно, якщо дуже коротко. Ірина Верещук закликала виїжджати жителів Херсона. Чи є така змога взагалі зараз виїхати з міста? Змога є. Це дуже важко. Черга на виїзд безкоштовний. Є безкоштовний виїзд. Вона там в десятки тисяч людей. Люди їдуть через два шляхи. Через Васильівку, через Енергодарну, тобто через Запорізьку область, і через Крим. В принципі, на початку було людям лячно їхати через Крим, ну, бо там були фільтраційні заходи, ну і плюс всі боялися, що їх звинуватять у зраді. Да, там. Зараз, каже, вже українська влада нарешті змогла це прокомунікувати, що виїжджати через Крим – це не злочин. Люди їдуть, це, ну, надважкий шлях.
на кордоні, адмінкордоні між Кримом і Херсонською областю. Їх тримають по від 6 до 12 годин чоловіків, допитують, фільтрують, перевіряють телефони, підключають телефони до комп'ютерів, скачують їх в міст, тобто досить так серйозно. Потім люди їдуть через всю Росію, аж до Прибалтики, там на кордоні їх також тримають по 12 годин, то й більше, теж там перевіряють все. І тільки тоді відпускають, люди заїжджають вже в Європейський Союз фактично. Потім частина людей повертається вже на територію України, хтось залишається в європейських країнах, хтось в Грузії ще залишається, багато людей залишається в Грузії або на Туреччину їдуть. Ну, багато. Через Васильівку виїзд зараз дуже ускладнений, максимально ускладнений. Люди сидять в чергах по 5-7 діб. Сьогодні мій товариш повідомив, що його батьки виїжджали 9 діб з Херсонщини. То собі це життя в полях просто. Ну, там у нас є репортаж, декілька навіть репортажів з Віти, як люди виїжджають, це ну, страшні кадри, як діти сидять на розбомбленій заправці, там декілька діб, уявіть собі, да, в полі. Ну, в принципі, місцеві жителі намагаються якось допомагати, да, там влаштували вже якісь харчування. Не безкоштовне, да, зрозуміло, але не так і дорого. Люди, в принципі, там мають змогу вже і харчуватися, навіть знімають житло якесь певне. Але стоять, і потік, в принципі, він майже не зсякає. Да? Найбільше, зрозуміло, потік був ще в кінці березня, в квітні, коли їхали через Олександрівку, через ну, понад Ліманом на Миколаївську область. Там взагалі потоки машин були, тисячні потоки. Люди їхали, їхали. Ну і ми це називаємо, що це і було голосування на референдумі. Херсонці фактично проголосували вже давно на референдумі російському. Вони проголосували ногами, виїхали фактично, полишили домівки, не захотіли жити в тому, що Росія перетворила Херсонщину. Як ви спілкуєтесь з тими, хто залишився, я так розумію, зв'язку немає? Ну, в принципі, є інтернет, основна комунікація через інтернет. Не дивлячись на те, що росіяни намагались заблокувати Viber, компанії, яка володіє сервісом, вдалося за добу буквально обійти це блокування. Viber зараз доступний, месенджери майже всі доступні. Тобто все спілкування через інтернет. На початку, коли росіяни захопили вишки мобільних операторів, вони їх під'єднали до свого кримського оператора і назвали це російським оператором мобільного зв'язку. Він ніякий не російський. З нього можна було на початку дзвонити, він видавав, що це номери Швеції, Туреччини, ну, тобто це якісь були віртуальні номери, які якимось чином комутувалися, да, на оці російські. Ці російські сімки є в Херсоні, їх продають, на них вже і поповнення продають. Вони не справжні сімки, люди не можуть зареєструватися навіть в російських сервісах в інтернеті. З них вже зараз відрубили, з них не можна дзвонити нікуди, окрім Криму. Навіть в Росії, здається, не можна дзвонити з них. Тобто залишається тільки інтернет. І, в принципі, на ну, в самому Херсоні є декілька місць, де пробивається мобільний зв'язок. І там люди, в принципі, ще інколи можуть дзвонитися. А якщо коротко, то як змінився Херсон за ці 5 місяців окупації? Ну, він перетворився на пізньорадянське місто. Це фактично суцільне місто-ринок. Всі щось намагаються продати. Це брудне, занедбане місто, в якому залишилось дуже мало людей. Люди є тільки на вулицях зранку і до обіду в районі ринків. В інший час у нас є безліч фотографій, відео, як люди виходять в місто, і взагалі жодної людини. Взагалі обласний центр, якому жило 340 тисяч людей, зараз виглядає просто як Прип'ять. Жодної людини після третьої години вечора ну, майже немає, нікого. Місто
зрозуміло, що ніхто за ним не слідкує. Да? В місті поступово поросли бур'яни в прибордюрній пилюки. Да? Там воно поступово скочується в колапс з сміттям. Воно поступово перетворилося на столицю антисанітарії, бо на ринку торгують всім. Тут риба, тут же рубають свиню, тут же ліки з розкладушки продають. В принципі, у нас на Фейсбуці можна подивитись, є ролики по декілька хвилин, якраз присвячені темі антисанітарії. І там, ну, це просто, ну, ті, хто там живуть, да, люди, особливо дорослі, кажуть, там, от, розмовляємо з ними телефоном, вони кажуть, що місто перетворилося просто не в, навіть в гірший совок, ніж це було там при совку. Коли всі всього бояться, нічого немає, в магазинах нічого немає, фактично все там сконцентрувалось на ринку, якісь там повальний алкоголізм, ну і в принципі черги за тою ж гуманітаркою, да, фактично Радянський Союз. Чи місцеве населення, яке залишилось, чи воно ображене на Україну за те, що так швидко вдалося захопити Херсон, і чи чекають Збройних сил України на визволення? В принципі, ну, я б не про образу казав, я б казав про те, що росіяни дуже вміло використали оцю тезу про те, що Херсонщину здали, здали без бою, швидко здали. Це намагалися вкидати росіяни, це вкидали і наші українські гниди, да, скажімо, які використовують цю ситуацію в своїх політичних цілях. Але це все брехня. Херсонщину не здавали без бою. За Херсонщину були потужні бої. Декілька людей нагороджені, ну, прижизні нагороджені званнями Героїв України за бої на Херсонщині. Особливо танкісти, які пробивали шлях через міст, захищали міст і так далі. Про цих людей українські медіа зараз, слава Богу, почали розповідати, про їх історії вже відомо, то люди, в принципі, вже бачать, що все, що їм розповідали про швидку здачу міста, ну, більшість своєї це брехня. Люди чекають Україну, що чекають на ЗСУ, сподіваються навіть те, що бої за місто можуть бути руйнівними для міста. Да? Ну, багатьох людей, от з ким я спілкуюсь, жодна людина не сказала, що не потрібно відвоювати Херсон. Всі кажуть, що потрібно, вони готові чекати, готові терпіти, ховатися, але хочуть додому. У вас є певність, що битву за Херсон ми візьмемо, ми переможемо в ній? Я не знаю, наскільки це буде швидко, але думаю, що в принципі шансів отримати Херсон у росіян майже немає. Ну, це місто, яке дуже важко отримати відповідно до географічного розташування. Ну, а там вся надія на Збройні Сили і на їх майстерність. Дуже дякую, Сергій Нікітенко. І вам дякую. Це є редактор херсонського видання «Мост». Херсон та Південь ми обов'язково деокуповуємо і деокупуємо. Дивіться Львів Медіа, підтримуйте, ставте лайки, підписуйтесь.